Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Здоровим бути модно». І сьогодні ми будемо ділитися, знову ж таки, цікавими і потрібними порадами, як вберегти своє здоров'я. Адже на дворі весна, а це час, коли загострюється багато хронічних захворювань. Сьогодні ми дізнаємось, як вберегти себе або як правильно лікувати бронхіальну астму. Сьогодні моя гостя Маріана Деркач, обласний позаштатний алерголог Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації. Вітаю вас! Вітаю! Ну, давайте почнемо з того, що ж таке бронхіальна астма? Бронхіальна астма – це один з різновидів алергічних захворювань. Бронхіальна астма – це є хронічне захворювання дихальних шляхів, гетерогенне, яке супроводжується такими симптомами, як задишка, кашель, напади задухи, відчуття здавлення грудній клітці. Що означає гетерогенне? Гетерогенне, тобто воно буває багато причин. Не обов'язково це буде алергія, це можуть бути і простудні захворювання, це можуть бути професійні чинники, це можуть бути впливи зовнішнього середовища, також таких шкідливих звичок, як куріння. Тобто воно може бути багато факторів і ставати причиною в розвитку бронхіальної астми. А чи є такі випадки, коли люди, от, послухавши навіть це визначення або почитали в інтернеті, зараз дуже модно займатися самолікуванням, справді. І вони отак вирішили, ага, як часто кашлюю, от всі симптоми, які ви назвали, в мене бронхіальна астма, йду в аптеку, куплю собі якийсь інгалятор. Чи ви стикалися в своїй практиці з такими людьми? Звичайно, зараз надзвичайно поширене самолікування, а особливо, коли є доступні засоби, інтернет-засоби. Колись можна було почитати тільки в енциклопедії або в медичній книжці, а тепер набираєш в інтернеті бронхіальна астма і тобі видає там ті всі симптоми. І ті пацієнти, в яких є дані симптоми, як правило, можуть подумати, що в них теж саме, коли є в родині хтось також хворий на бронхіальну астму. І це правильно, коли вони краще, нехай буде серед них гіпердіагностика, але щоб вони не доходили до того етапу, щоб лікуватися в аптеках, а прийшли на консультацію до лікаря і вчасно був виставлений діагноз. Тому що коли вони зразу звернуться в аптеку, дадуть їм короткодіючі засоби, які швидкі для знімання тих симптомів, чи відхаркуючи поп'ють препарати, чи будь-які там чи будуть запропоновані фармацевтами препарати. І воно просто буде усугубляти ті симптоми, не буде даватися основне, те, що базове лікування, яке буде потрібне для лікування бронхіальної астми. Чи складною є діагностика? Важко чи легко визначити цей діагноз у людини? Насправді це не є важко, якщо вчасно звернутися до фахівця. Щоб діагностувати бронхіальну астму, в першу чергу ми повинні, як лікар, зібрати анамнез. Тобто виключити всі зовнішні і внутрішні чинники, які можуть бути керовані, не керовані. Ми проговорили вже про генетичні моменти. Тобто якщо хтось один з батьків хворий на бронхіальну астму, або дідусів, хтось був в родині, мав бронхіальну астму, тому ризик розвитку в дітей є також цього захворювання. Також причинні фактори можуть бути це алергени. Алергени, побутові алергени, це кліщі домашнього пороху, які є зараз дуже популярні. Весною дуже актуальне є цвітіння рослин. Тобто це є трави, дерева, зараз цвітуть. Серед таких алергенів, які найбільш популярні, також є плісняві грибки. Вони в основному... Це мається на увазі, вибачте, що вас перебуваю, коли в будинку сирість і плісень просто десь в підвалі чи в стінах? Насправді є дуже багато різновидів плісені, і вона зараз настільки серед причинних факторів набирає дуже великих обертів. Я можна так, якщо сказати. Це є зовнішня і внутрішня плісінь. Зараз настільки популярна є аспергіла і альтернарія. Що значить зовнішня і внутрішня? Ви мене трошки не лякали. Зовнішня плісінь, аспергіли, вони в основному розмножуються на вулиці. Дуже гарно осінню можна повалятися на жовтеньких листочках, а в осінній період дуже часто розмножується оця плісінь, яка називається аспергіла. Внутрішня плісінь – це та, що є вдома. Це є альтернарія. Альтернарія насправді дуже часто є таким жителем ванних кімнат.
от те, що є таке чорне на стінах, в ванних кімнатах, оце вона от така сидить собі тихенько альтернарія. Дуже тобто не варто, коли ми десь щось себе помітили таке вдома, або навіть приїхали. Я часто в зв'язку з роботою відвідую різні міста, поселяюсь в готелях і бачу це часто навіть в хороших готелях. Варто на це звертати увагу, вдома все відчищати, не допускати, що воно розвивалося. Звичайно, тому що от алергія на плісень, вона розвивається, її механізм такий, за алергія за сповільненим типом. Тобто, коли людина тривалий час перебуває в приміщенні, де є плісень, вона може сенсибілізуватися, такий термін, алергізуватися. І в такої людини може виникати таке, якщо є фон, якийсь хронічний бронхіт, людина хворіла, якийсь мали явище алергічного риніту. І вони, коли перебуваються, ще більше усугублятися будуть симптоми і розвиватися в подальшому вже навіть напади задухи і розвиватися таке захворювання, як бронхіальна астма. Тобто, якщо в будинку десь є плісень, сирість, людина може жити роками, не захворіти, а може імунітет постраждати в зв'язку з чимось. А стрес може вплинути на те, що людина пережила щось дуже таке, знаєте, болюче для неї, а тут дихаєш ще нехороше? Розумієте, серед таких факторів впливу також є стресові фактори. Тобто це, що таке алергічна реакція? Неправильна відповідь імунної системи на якийсь подразник, яким вона зустрілася вдруге. Тобто, коли ми вперше контактуємо з якимось алергеном, ми можемо не зреагувати, але в організмі вже відбудеться процес. Тобто ми вже сенсибілізували. І при повторному контакті з тим алергеном вже починається розвиватися дана реакція. Тобто, коли людина постійно перебуває в приміщенні, де є алерген, вона ще більше і більше усугубляє той весь процес алергічної реакції. Вони, то, що ми бачимо серед ті клінічні симптоми, це типу, я так кажу, це вершинка такої лавини. Все насправді, якщо провести вчасну діагностику, ми можемо побачити вже ще на ранніх стадіях, коли при перших симптомах, там при кашлі чи заложеність носа у пацієнтів, такі, якщо з'явища маринітові. Діагностувати дуже просто, це треба прийти в першу чергу до фахівця, коли ми зберемо анамнез, виключили всі генетичні моменти. Чи немає якихось причинних факторів, тобто алергенів, чи людина не працює в якихось шкідливих умовах, особливо там, чи це в харчовій промисловості, чи це є пекарі, чи людина, яка працює дуже часто, там є маляри, штукатури з цими фарбами, лаками, вони також є провокаторами тих всіх захворювань. От, і ми виключаємо ці всі фактори, якщо і подальшому проводимо алергодіагностику. Алергодіагностика може проводитися двома способами. Перший – це шкірні шкірні проби, а другий – це є інвітродіагностика. Тобто з вени береться кров на алергени. От шкірні проби, вони мають ряд протипоказів. Одним з протипоказів – це є вік, до 4 років не можна проводити. Також, коли пацієнт приймає протиалергічні середники, тобто треба мінімум 10 днів не приймати ніяких протиалергічних середників, і коли є загострення даного захворювання. Якщо це в період ремісії, то ми і немає тих таких впливу інших чинників, то ми можемо провести шкірні проби. Або провести інвітродіагностику. Зараз дуже популярно, є зараз у нас дуже в місті багато є приватних лабораторій, які проводять цю діагностику. Є різні пакети, є інгаляційні, є харчові, є ті ж самі пліснєві грибки, які ми можемо діагностувати вже на ранніх стадіях. Тобто, коли в людини є ще незначно виражені симптоми, ми, провівши цю діагностику, можемо визначити причинні фактори. А профілактика, як ми знаємо, це завжди є запорукою успіху в цьому лікуванні. Коли ми знаємо, який причинний фактор, ми його усуваємо, якщо це можливо. Звичайно, коли є такі фактори, як пліснєві, або це є побутові такі кліщі домашнього пороху. Вони такі в збільшеному вигляді дуже страшно виглядають, насправді. А вони є в кожного вдома? Вони живуть майже в кожного вдома, хіба це будуть надзвичайно стерильні умови, коли їх немає. І чому загострюється завжди весна-осінь? Тому що вони не тільки пліснєво активно розмножуються весною-осінню, так і кліщі домашнього пороху. Вони живуть у нас вдома в натуральних речах.
в пухових ковдрах, в пухових подушечках, в ліжничках, кого є ліжнички, перини, які подарені, також килимках. Тобто в всіх натуральних речах вони дуже гарно розмножуються. І при високій вологості, більше 80 градусів, вони активно собі починають розмножуватися. Як їх можна зменшити? Це вчасно прибирати, вологе прибирання повинно бути, провітрення кімнати і також прати подушки, м'які іграшки при високій температурі. Більше 60 градусів температури, вони гинуться. Тобто, якщо дивитися за порядком в хаті, ми ще так називаємо їх гігієна житла. Тобто бувають такі пацієнти, які кажуть, у нас вже все стерильно з дому, але поруч по тому килимчику бігають прекрасні звірюшки. Це можуть бути коти, собаки. Дуже важко якось дотримувати таку гігієну, коли вдома 4 лапи. Я маю на увазі, коли починаєш говорити пацієнтам, це ж домашні улюбленці. Всі у нас в більшості є вони вдома, і це вже як члени сім'ї. І коли ти проводиш діагностику, і в даних пацієнтів ти бачиш, що є алергія на домашнього улюбленця, і тобі прийдеться це сказати, що тобі треба в першу чергу треба елімінувати алерген, тобто його комусь подарити або віддати в добрі руки. І це дуже важко психологічно, сама з цим стикалась не раз, і особливо, коли це дітки, дорослі, а деякі бабусі кажуть, що бабусю швидше переселять, ніж домашнього улюбленця віддадуть. Ну, от такі є, бувають кумедні випадки, але насправді вони дуже такі чуттєві, тому що це домашні улюбленці, а епідерміс, тобто перхоть тих тварин, вона і слина, вона є дуже високоалергенна. Такі є статистичні дані, дуже цікаві, що алерген кота, він є серед всіх домашніх улюбленців найбільш високоалергенний. І коли от є дуже популярні, пам'ятаєте, були такі коти, лисі, що вони без шерсті, вони не мають алергії. Насправді висока концентрація алергену міститься в слині в кота. І хлопчики, або як самці коти, вони є ще більш алергізують організм. За рахунок всіх своїх таких фізіологічних особливостей. Тобто, і навіть кіт без шерсті все одно може викликати алергію. Кіт без шерсті, тому що за рахунок слини. І він є дуже летючим алергеном. Навіть бувають такі, що вдома тебе немає кота, або в пацієнтів немає вдома кота, а на роботі в їхніх колег є. Тобто вони є дуже летючі, що хто, якщо поруч знаходитись в одному приміщенні, то у кого є кіт, а кіт любить спати на речах, там ходить, тобто вони можуть і провокуватися навіть в школі або на робочому місці. Тобто такі основні – це є алергени, це є побутові, інгаляційні – це рослинного характеру, грибки і це наші домашні улюбленці. На жаль, вони можуть також провокувати ті симптоми. Кожного року в травні відмічають, святкують, медики розказують про день боротьби з бронхіальною астмою. І у нас навіть є дві дати, так, якщо я не помиляюся, 6 і 30 травня. 6 і 30, справді. І ми так вирішили, що ми не 6-го, не 30-го, ми зробимо місяць таких заходів по боротьбі з бронхіальною астмою. Деякі заходи вже відбулись, так. І побувала наша знімальна група. Я пропоную зараз подивитись короткий сюжет і повернутися до теми. Давайте. Друзі, увага на екран. Дерева проти алергії й астми. Принаймні, рослини хоча б будуть привертати увагу громадськості до алергічних захворювань. На території обласної клінічної лікарні з'явилися 8 дерев, які стануть символом боротьби проти цих недуг. Їх садили самі працівники алерологічного відділення «Садуби й граби». За словами лікарів, ці дерева найменше викликають алергічних захворювань. Ну і ні для кого не секрет, що вони є чудовими очищувачами повітря від забруднень.
одне дерево, воно крім того, що дає тіні, охолоджує повітря, воно також зменшує на 6% рівень смогу в повітрі. Фільтрує 350 кілограмів шкідливих речовин в рік. Більше 40% населення країни має ті чи інші ознаки алергії. Кожна сота людина страждає на бронхіальну астму. В обласній клінічній лікарні на обліку перебуває 5,5 тисяч пацієнтів. Астма невеликовна, але її можна контролювати так, що повноцінному життю хвороба не завадить. Найперше, треба усунути причинні фактори, такі як куріння, різноманітні алергени, та отримувати належну терапію. До речі, медпрепарати надають в рамках державної програми «Доступні ліки». Ті препарати, які зараз є по програмі «Доступні ліки», це препарати, це є глюкокортикостероїди, монотерапія. Один інгалятор коштує порядка від 300 до 500 гривень. Там є 200 доз, його вистачає на 2 місяці. Є більш кращі ліки, які є комбіновані препарати, які на місяць лікування вони будуть коштувати порядка 400 гривень. Також існує спеціальний проект «Астма-школа». Це спеціальна освітня програма, де в доступній формі можна отримати інформацію про своє захворювання та опанувати необхідні навички самоконтролю. Ось ми побачили коротенький сюжет про таку гарну акцію. Розкажіть, для чого ви дерева саме садили більш детальніше? І ви розказали про такий цікавий момент забезпечення ліками. Хочу, щоб ви трошки ширше розказали, бо в сюжеті, на жаль, не все можна дати. Ця акція, вона є загальноукраїнська. І наші колеги в різних регіонах, це і в Дніпропетровську, Києві, у Львові, запропонували долучитись до такого проєкту, висадити дерева на території своїх закладів, якби привернути увагу до такої проблематики. Ми дуже довго вагалися з приводу цього, тому що дерева і алергени дерев, вони також є одним з причинних факторів розвитку тих чи інших алергічних захворювань. Але порадившись, ми все-таки вирішили долучитись, тому що, як ми бачили в сюжеті, я говорила, що є багато позитивних моментів від наших дерев, тому що ми хотіли привернути увагу до нашої екологічної ситуації, яка зараз існує. На жаль, хоч ми живемо в такому регіоні, де в нас є багато зелені і дерев, але ми бачимо, що з кожним днем їх стає все менше. Кожне дерево, воно і фільтрує то повітря, зменшує на 134 кілограми тих шкідливих речовин, а ми висадили 8, то ми подумали, що це буде корисно для наших пацієнтів. Наш досвід показує, що серед наших пацієнтів на алергію власне на дуб є дуже малий відсоток. Це 1-2% серед пацієнтів нашого краю. Тому ми саме вирішили дуби. Але цю акцію, чому саме дерево? От знаєте, також є ще таке поняття бронхіальне дерево. Тобто дерево життя. Воно такий має позитивний характер. Тому ми вирішили все-таки долучитися до цієї акції. Воно є, щоб зробити така загальноукраїнська акція. Тому... В будь-якому випадку садити дерева – це краще, ніж їх вирубувати. Стосовно ліків, що це за така цікава програма? І ви називали ціни, чи надаються ці ліки безкоштовно, чи їх треба купляти? В Україні існує така загальноукраїнська програма «Державна доступні ліки», яка дозволяє забезпечити лікування, безкоштовне лікування або за невелику доплату пацієнтам з такими діагнозами, як цукровий діабет, різні серцево-судинні захворювання, а також бронхіальна астма. Це є дуже позитивно, що з боку держави вже такий, щоб якби великий крок, я би сказала, тому що наші пацієнти, вони не всі можуть собі дозволити придбати ліки. І є перелік ліків, які пацієнтам видаються безкоштовно або за невеличку доплату. Що це за ліки? Це є препарати. От мене дуже багато запитують, я трошки відступлюся, чи можна вилікувати бронхіальну астму. Насправді бронхіальну астму вилікувати не можна,
Але завдання лікаря – досягнути контролю над захворюванням. Тобто, якщо симптоми вже, коли пацієнт приймає ліки і в нього немає симптомів, це не означає, що він вилікувався. Це означає, що захворювання контрольоване. Що таке контроль над бронхіальною астмою? Це чотири запитання. Перше – це чи виникають нічні симптоми, чи є потреба у використанні короткодіючих препаратах для зняття приступів, і чи є в нього загострення, чи є провокуючі якісь фактори. От ми, коли пацієнт вже буде мати, дає нам відповідь, що в нього більше, ніж два рази на тиждень, в нього є симптоми бронхіальної астми, ми розуміємо, що це захворювання не контрольоване. І в такому випадку нам треба змінити лікування. Щодо лікування, от ті препарати, які є представлені, які пацієнти можуть отримати, серед них і є препарати, які знімають швидкодіючі, препарати, які знімають тільки симптоми. Знімають симптом приступи у душі, приступи задухи. І пацієнтам це дуже зручно. Вони взяли цей препарат і постійно вони кажуть, ми знімаємо, скільки береш, запитуємо, скільки берете на день цього препарату. Вони такі, ой, і там і 10, і 20, а балончика буває, вони так, балончика вистачає і на тиждень. Це є неправильно. Один оцей препарат, який є представлений по програмі «Доступні ліки», сальбутамол називається. Він є і можна безкоштовно його отримати, і є різні виробники, де за невеличку доплату. І цього препарату, де є 200 доз, його має вистачати пацієнту, щоб ми сказали, що це контрольований процес, на рік двох інгаляторів. 200, тобто 400 доз на рік. Тоді ми можемо сказати, що цей астма є контрольована. Для того, щоб її контролювати, пацієнти повинні отримувати базову терапію. Тобто для того, щоб лікувати бронхіальну астму, ми маємо використовувати глюкокортикостероїди. Насправді зараз дуже існує серед пацієнтів фобія. Тобто гормони, балончики, як я буду їх говорити вже, як називається, інгалятори, це є привикання. І насправді бояться використовувати. Бо до цього часу, поки не вийшли на ринок уже інгаляційні форми препаратів, використовувалися таблетовані. І таблетовані глюкокортикостероїди, вони мали багато побічних дій. Вони і мають багато побічних. Тому зараз в всьому світі прийнято лікувати місце ураження. Там, ти маєш дати препарат на місце ураження. Так як бронхи, туди найкращий інгаляційний шлях доставки препаратів, тому і придумали інгалятор. Інгаляційні препарати, вони є різних форм випуску. У нас от на наших школах вони проводяться навчання, як ними користуватися. І от коли пацієнт, оцей глюкокортикостероїд, а серед на реімбурсацію є два препарати, це є бекламетазон і будесоніт в різних дозуваннях, вони мають його отримувати постійно. Тобто кожен день є чи немає симптомів, вони мають його отримати. Але коли ми бачимо, що протягом місяця симптомів немає, пацієнт тоді може звернутися на консультацію, що тоді можна знизити дозу. Ми можемо трошечки піти на крок нижче. Але для цього він має обов'язково проконсультуватися з лікарем, а не відміняти собі препарати. І от основне лікування – це є глюкокортикостероїди і бронхолітики. Бронхолітик – це, що, як завжди, швидкодіючий препарат, який розширює бронхи і знімає спазм. Але існують зараз в світі багато форм препаратів і є комбіновані форми. На жаль, серед наших пацієнтів, а це приблизно 25% наших пацієнтів, знаходяться на комбінованих формах препаратів, і вони вже привикли до них, і вони контролюють свою бронхіальну астму. На жаль, державою не можна забезпечити ще цими препаратами, і дуже зараз виникає багато таких неприємних. Пацієнти приходять, хочуть цих препаратів, насправді їх немає. Чи багато пацієнтів? Пацієнтів на обліку в нашій області є приблизно 5,5 тисяч серед дорослого населення, чоловік, які перебувають на обліку з діагнозом бронхіальна астма. І найбільше вони поширені в нашому місті
Івано-Франківська, це порядка тисячі, 950 чоловік на обліку перебуває. Також це є Косівський район, Коломийський район, Косівський, Снятинський. От ці райони, вони, у них найбільша кількість акумулюється пацієнтів. Мар'яна, у нас просто до завершення програми приблизно ще 5 хвилин. Так. І я, слухаючи всю цю інформацію, зрозуміла, що краще не хворіти, тому що вилікуватись неможливо, лікування треба постійно контролювати, не відноситись як-небудь. Чи можливо якось вберегти себе? Чи можливо робити якісь кроки профілактичні? Серед профілактичних засобів найперше – це уникати тих причинних факторів алергенів, контакту з алергенами, побутовими, хімічними середниками, мати здоровий спосіб життя, уникати куріння, особливо це стосується молодих матерів. І пасивного, мабуть, в тому числі. І пасивного також, молодих матерів, молодих батьків, тому що ризик розвитку захворювань з органів дихання у діток тоді підвищується. Також вчасно звернутися до лікаря, щоб призначили правильне базове лікування. Тому що вчасно діагностоване захворювання, воно є запорукою успіху в подальшому. Тому що на ранніх стадіях, коли це є тільки початкові симптоми, коли є пацієнт тільки вперше звернувся, крім того, що ми можемо призначити медикаментозне лікування, є ще таке профілактичне лікування алергенами, алерген-специфічна імунотерапія. Тобто, коли ми знаємо причинний алерген, ми пацієнту можемо провести таке лікування тим алергеном, така свого роду вакцинація тим алергеном. І ми можемо зробити так, що в пацієнта буде тривала ремісія. Тобто, вони виробляються вже специфічні антитіла і виробляється імунітет, можна так сказати. Мар'яно, ще побутує така думка, що бронхіальною астмою хворіють старенькі дідусі, які прокурили все життя, і вони тепер кашляють. Ви назвали нам статистику, скільки людей на обліку. Серед них середньо який вік? В середньому це є 30-55 років. Навіть можна сказати не 30, а 25. Тобто астма, вона якраз серед того населення, яке є працездатного населення. І це є погано, це тому що вони нас зараз молить, вона така, що вона хоче працювати. Наша молодь, вона хоче працювати, вчасно не звертається за діагностикою і за лікуванням до лікаря. І в принципі, думаю, що все пройде. І воно все усугубляється, симптоми. І коли вже проходять, тому профілактичні засоби завжди потрібно проводити. Але вже тоді починається, вже підключаємо таку важку алтарею. Наша програма дійшла до завершення. Якщо у вас є якісь побажання до наших глядачів, якийсь меседж, будь ласка, прямо зараз можете скористатися цим. Я хочу побажати пацієнтам доброго здоров'я, вчасно звертатися за консультацією до лікаря, не займатися ні в якому разі самолікуванням і вчасно проводити профілактику. А що стосується програми «Доступні ліки», пацієнти, які мають дане захворювання, можуть звернутися до свого дільничого лікаря, сімейного лікаря, який може виписати їм рецепт, і вони можуть придбати в аптеках, на яких буде зазначено. Аптеки мають наліпки, такі доступні ліки. І ви можете, якщо навіть даного препарату на той момент не буде, ви в аптеці можете замовити, і він обов'язково буде. А ще раз повторюся, ні в якому разі не займатися самолікуванням. Дякую, я доєднуюсь до побажань. Дякую, що завітали сьогодні в нашу студію. Вам, друзі, ще раз нагадаю, що сказав Сократ. Здоров'я – це ще не все, але все – ніщо без здоров'я. Бережіть себе. Дякую, що були з нами. Дякуємо Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації за допомогу у виготовленні нашої програми. Побачимось зовсім скоро у наступному випуску.